звертатися в міліцію, ми дамо скерування для того, щоб людина звернулася або в травмпункт, або в медичний заклад для зняття тілесних пошкоджень. Які громадські організації подавали заяву? Я зараз не можу. Громадські організації подавали. І 4 громадські організації звернулися в мерію для проведення цього заходу. Ще ми бачили бійку перед міською радою. Ви знаєте, коли я прийшов, то вже бійки не було. Дійсно, спроба була проникнути в приміщення, зайти в приміщення міської ради, і це спонукало для те протистояння. Десь спрацювали працівники міліції, і десь роз'єднали. Але факт є факт, що дійсно спроба була, сутичка була. Будемо розбиратися, будемо давати правову оцінку цим діям. То якщо ви знайдете, грубо кажучи, винних, в цьому, тому що скло побили, що світить тим людям, які штрафи? Ми вносимо як кримінальне хуліганство. 296 стаття Кримінального кодексу України. Зараз багато, тут треба з'ясувати мотиви, треба з'ясувати, чи майнове пошкодження, якщо мер дасть відношення, скло побили, двері. Які мотиви було, хто вчиняв, проводилось відеодокументування і будемо помаленьку встановити всіх осіб, які вчиняли це. Але максимальний штраф якийсь, є за такі речі, які може бути? Ви знаєте, ми мусимо як кримінальне хуліганство. Відносно окремих осіб, можливо, буде і кримінальна відповідальність. Відносно окремих осіб, можливо, буде і адміністративна відповідальність за дрібне хуліганство. А ще скажіть, будь ласка, стосовно людей, які намагалися сюди проникнути, охоронна фірма «Максима» застосувала суцільний газ. Чи мали вони на це право? Знаєте, ми будемо це вивчати, є відео, будемо вивчати, хто застосовував і підстави для того застосування. І теж будемо вживати заходи, відповідні заходи адміністративного впливу. Тобто відповідальність світить і охоронцям, якщо вони це зробили протизаконно, якщо вони не мали... Точно. І охоронцям і з одної сторони, і з другої сторони. Ви знаєте, на мою думку, то не потрібно було робити цю картинку, тому що бачите засоби масової інформації, люди по-різному оцінюють. Якщо зараз прийде по центральних телебаченнях, воно прозвучало, що проросійські сили, нема тут проросійських сил, є одні тернополяни. Я виступав перед людьми, люди добрі. Ми в тому Тернополі живемо, ми розберемося, хто винуватий, хто не винуватий. Є питання, може, до мерії, є питання до міліції, є питання до інших, але це треба мирно, шляхом перемовин, шляхом компромісів. А ще скажіть, були чутки про те, що на території Тернополя можуть знаходитися люди зі Сходу, які проросійсько налаштовані. Чи, за вашою інформацією, є такі на території міста і чи могли вони брати? На сьогоднішній день інформація, яка поступає, ми оперативно на неї реагуємо. Я б хотів відмітити те, що щоденно, в нічний період, майже до сотні працівників міліції забезпечують нічний Тернопіль. Це виставляється 5 нарядів Державної автоінспекції разом з автомайданом, виставляються працівники міліції в цивільному, перекриваємо автовокзал, дорожній вокзал і будь-яка інформація, яка поступає пересічного громадянина, одразу виїжджає мобільна група і цей. На сьогоднішній день, вчора було 3 таких інформації, ми перевірили, не підтвердилось. На сьогоднішній день такої інформації немає. Але ми відстежуємо, в принципі, будемо відстежувати і 28, і 1 травня, і 9 травня. Я думаю, що ми спроможні спільно разом з громадськістю в Тернополі забезпечити відповідний правопорядок. А куди звертатися людям, які, наприклад, побачили, що на вокзалі приїхали якісь там? 102. Просто дзвонити 102? Так, 102. Якщо люди можуть, я завжди даю свій номер телефону мобільний 067 93 02 032. Як десь оперативно спрацювала мобільна група, або оперативна група не виїхала, кожен пересічний громадянин може мені передати на мобільний телефон, я адекватно зареагую. А ще скажіть, які тут є спецпідрозділи? Тобто я бачу в зелених формах, я бачу в чорних формах людей. Хто там? Грифон бачу. Тут тільки Грифон і працівники військового відділу. Ці, що прийшли в зеленій формі, це громадські організації прийшли. Автомайдан є, самооборона є вона УНСО, правий сектор, були представники. Хто тут вийшов в конфлікт, хто не вийшов в конфлікт, хто спостерігав. Дякуємо.